Така проблема, як неприємний запах взуття, доставляє чимало дискомфорту, а також здатна неабияк зіпсувати день. На жаль, навіть найякісніше взуття може просочитися неприємним запахом. І дуже часто наші улюблені кросівки стають джерелом неприємного запаху. Це не тільки незручно, але й стає умовою для існування шкідливих мікроорганізмів. І саме цей дезодорант усуне неприємний запах на 48 годин. Він дуже приємно охолодить втомлені ноги і освіжить шкіру стоп, роблячи її чистою та ароматною, а також захищає від грибкових захворювань. Ну і також він має антибактеріальну дію, що допомагає в боротьбі з мікроорганізмами, які викликають неприємний запах. І будьте уважні, перед використанням необхідно спочатку потрусити балон, а тільки потім розпиляти. Дезодорант іде в об'ємі 150 мл, тому його надовго вистачить. Тому для замовлення переходь на сайт і замовляй в один клік.